обклали квітами підніжжя пам'ятника Августину Волошину та рушили центральними вулицями міста. Святкування Дня Державності України ужгородці продовжили на площі Богдана Хмельницького. Під виконання гімну України урочисто підняли державний стяг. Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки. З вітальним словом до краян звернулися керівники краю. То саме це свято показує, що старшим братом є ми, силою нації і майбутнім є ми, Україна. Я вітаю з цим святом, бажаю нам всім перемоги. Так, сьогодні ми шануємо рівнопостольного князя Володимира і хрещення Русі. Саме з цього початку, саме 1030 років тому назад, ми почали будувати свою державу. Сьогодні в нас є все для того, щоб зберегти свою державність. Україна вперше відзначає День української державності. Запровадити нове свято, яке відзначатиметься у День хрещення Київської Русі України, запропонував торік президент Зеленський під час урочистостей з нагоди Дня Незалежності. Тоді ж він підписав указ про затвердження Дня Державності. Ужгородці кажуть, нині свято актуальне та особливе. Ми його давно святкуємо, День хрещення Київської Русі, ну, тепер ввели української державності, правильно, маємо знати, що святкуємо. Воно потрібно для того, щоб підтвердити, що нашу державність, нашу, що є Україна ще раз, і воно ще раз підкреслює нашу незалежність нашої держави. Святкову програму для гостей організували юні учасники закарпатського осередку роликового спорту «Скейтери-самокатери». У скейт-парку влаштували справжнє видовище. Діти тут зібралися з різних куточків України. Ми зібрались тут, щоб підтримати і Україну, і всіх тих людей, які за нас воюють. Також показали, що не треба падати духом. І ну, спорт він завжди в Русі, і не треба ніколи зупинятися. Це Артем, він приїхав з Лисичанська. Перемоги. От. Я дуже хочу повернутися додому. І діти, і дорослі вірять, що вже найближчим часом Україну чекає велика перемога у протистоянні з окупантом. Слава Україні! Слава!